Всім привіт! З вами Сєва Приходько, і це черговий огляд новин останнього тижня. У вівторок компанія Apple нарешті провела онлайн-презентацію новинок в рамках Apple Event 2020, в числі яких опинилися Watch Series 6, Watch SE, два iPad'и і сервіс Apple One, а Sony нарешті назвала ціну і дату виходу PlayStation 5. Отже, детальніше про це все дивіться в цьому випуску. Компанія Apple під час презентації Event 2020 представила розумні годинники Watch Series 6 і розповіла, що в Watch OS 7 нарешті з'явиться рідна функція відстеження сну, а також функція визначення показника максимального рівня споживання кисню. Наприклад, якщо показники будуть нижчі норми, то користувач отримує сповіщення. Що стосується самого годинника, то з'явилися нові кольори – синій для алюмінієвих годинників, оновлений золотий і оновлений сірий для сталевих. Крім того, вперше для Apple Watch доступний червоний колір в рамках програми Product Red. Також Apple показала і нові циферблати. Вони створили спеціальні циферблати для серферів, фотографів, медпрацівників з інтеграцією даних із спеціальних програм. А також дуже здивував новий ремінець, який називається Solo Loop. І цей браслет без застібок або пряжки. Виготовлений він з рідкого силікону і просто розтягується, щоб ви могли його надіти на зап'ястя. Такий ремінець буде доступний в різних розмірах і декількох кольорах. Щодо ціни, то можна придбати годинник від $400. Крім флагманських розумних годинників Apple Watch Series 6, за аналогією з iPhone SE, Apple презентували Watch SE, які будуть більш доступним варіантом. Вони були представлені в двох версіях розміром 40 і 44 мм. Як зазначається в презентації, цей годинник в два рази швидший, а також у нього на 30% більший екран у порівнянні з Apple Watch Series 3. Продажі Apple Watch SE почнуться в п'ятницю 18 вересня за ціною від $279. Звичайно, крім годинників, Apple показала нове покоління планшетів iPad. Новий планшет iPad Air 4 зовні кардинально відрізняється від попередника. Він отримав дизайн з закругленими краями екрану, тонкими рамками та плоскими гранями корпусу. Приблизно такий дизайн, який ми очікуємо і від iPhone 12. Завдяки цьому діагональ дисплея збільшилася до 11 дюймів, а роздільна здатність до 2360 на 1640 пікселів. Крім того, нарешті Lightning замінили на USB Type-C, і тепер ми можемо під'єднувати до планшета накопичувачі, монітори, камери, іншу периферію. Face ID, на жаль, так і залишилося перевагою Pro-версій. В iPad Air 4 залишився сканер відбитків Touch ID, який переїхав з кнопки додому в кнопку увімкнення на бічній грані. До речі, кнопки Home у планшеті більше немає. Також вважаю, що важливим нововведенням стала поява стереодинаміків, аналогічно тим, що використовуються в iPad Pro. Нова 7 мегапікселів фронтальна камера і 12 мегапікселів основна камера з поліпшеною стабілізацією. Продажі стартують в наступному місяці від $599 за основну версію з Wi-Fi. Досить важливо, що iPad Air 4 – перший пристрій Apple з новим процесором A14 Bionic. Шестиядерний процесор включає два високопродуктивні та 4 базові ядра. Компанія стверджує, що завдяки переходу на новий техпроцес iPad Air 4 покоління став на 40% потужнішим за попередника, а оновлена архітектура вбудованої графіки забезпечує підвищення продуктивності на 30% без відчутного зростання енергоспоживання. Крім того, було презентовано iPad 8-го покоління. Це девайс початкового рівня з процесором Bionic A12. Планшет отримав аж 5 кольорів і вартість його буде складати $329, а офіційний старт продажів також 18 вересня. Він оснащений 10,2-дюймовим ретина-дисплеєм з роздільною здатністю 2160 на 1620 пікселів і зовні не відрізняється від попередника. У нього той же роз'єм Lightning, кнопка додому зі сканером відбитків Touch ID і великі рамки зверху та знизу. Крім того, підтримується робота з Apple Pencil, але тільки першого покоління. Ще на презентації Apple показала універсальну підписку на всі свої сервіси, яка отримала назву Apple One. Загалом є три тарифи – індивідуальний, сімейний і преміальна підписка. Вартість ви бачите зараз на своїх екранах. І наприкінці презентації Apple випустила нову версію операційної системи iOS 14. Я вже, до речі, встиг оновитися. Нагадаю, що операційна система отримала App Library, новий розділ на робочому столі, який містить автоматично згруповані за типом додатки. Я особисто до цього ще буду довго
як мені здається, звикати. Віджити тепер можна розташовувати прямо на робочому столі. Для цього в iOS з'явилася спеціальна галерея, звідки можна вибрати, ну і налаштувати потрібні нам віджити. І нарешті, під час вхідного дзвінка екран телефону не займатиме весь простір, а замість цього буде спливаюче віконце зверху з кнопками відповіді і скидання. У додатку повідомлення тепер можна закріплювати обрані діалоги та контакти на початку списку. В групових бесідах з'явилася функція відповідей на конкретні повідомлення зі сповіщенням автора вихідного повідомлення. Ми, до речі, вже розповідали раніше про iOS 14. Хто ще не бачив, то посилання залишу в описі відео. А оновлення операційної системи отримали iPhone 11, X, XS, 8, 7, 6S і навіть iPhone SE. Нарешті Sony назвали ціну і дату виходу PlayStation 5. Нагадаю, що повноцінна презентація Sony PlayStation 5 відбулася 16 вересня о 22 за київським часом. І там ми дізналися, що версія Digital Edition буде продаватися за $399, а версія з дисководом продаватиметься за $499. Консолі мають однакові внутрішні елементи, незалежно від придбаної версії. І PlayStation 5 надійде у продаж 19 листопада. В кінці прямої трансляції також було показано кадри геймплею з майбутніх ігор, таких як Людина-Павук, Final Fantasy, Hogwarts Legacy, Call of Duty Black Ops та багато інших ігор. До речі, ціни на ігри від власних студій Sony становлять від $50 до $70. А що дуже приємно, то на старті продажів PlayStation 5 предплатники PlayStation Plus отримують одразу 18 ігор. У список увійшли God of War, Days Gone, Uncharted 4, Mortal Kombat, Fallout 4, перші частини The Last of Us та ще багато хітів. Як на мене, то отримати PlayStation 5 з підпискою на 18 ігор за $400 – це дуже приємна новина. І цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. А з вами був Сєва Приходько. Якщо огляд вам був цікавий, то буду дуже чекати ваших лайків. А якщо ви вперше у нас на каналі, то обов'язково підписуйтесь і зовсім скоро побачимось.